операций. Не знаю, у меня дочка в ДНРе, Новоазовский район. Может быть, туда будем пытаться переселяться. Пока. Я думаю, что, может быть, как-то восстановит. Главное, коммуникации. Потому что лето быстро пройдет. А зима это, ого, что даст. Это вообще раненая он у меня. Попала под обстрел. В подъезд заходила. Дитё все простреленное. City still is not fallen. There is still our military forces, our soldiers, so they will fight till the end. And as for now, they still are in Mariupol. Російські війська готуються до наступальної операції на сході нашої держави вже найближчим часом. Хочуть буквально добити і знищити Донбас. Знищити все, що колись дало славу цьому промисловому регіону. Так само, як російські військові знищують Маріуполь, вони хочуть стерти з лиця землі і інші міста, інші громади Донецької і Луганської областей. Робимо все.